Ви слухаєте спільний проєкт Радіо Крим Реалії та Першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю, з вами Олександр Янковський і Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Вода для заводів, а не для жителів Криму. На сьогоднішній день у нас взагалі дома второй день її немає. Навіть ржава не тече. Чому відкладається електрифікація мосту через Керченську протоку? Я би не назвав ні одного, наверное, крупного проекту інфраструктурного в современной России, который бы изначально попадал в те сроки, который фактически был позже реализован. Та чому популярність новорічного Криму в 4 рази менша, ніж це було до анексії? Уранці 12 грудня на в'їзді до Криму російські силовики затримали жителя селища Новоолексіївка Херсонської області Едема Бікірова. Відомо, що він прямував до Криму для відвідування 78-річної матері та родичів. Пізніше його доставили в будівлю ФСБ Росії у Сімферополі. 13 грудня підконтрольний Кремлю Київський районний суд Сімферополя заарештував на 2 місяці кримсько-татарського активіста Едема Бікірова. Він перебуватиме за ґратами до 11 лютого 2019 року. Раніше адвокат Олексій Ладін повідомив, що Бікірова підозрюють у зберіганні і передачі вибухових речовин і боєприпасів. Міністерство закордонних справ України висловило рішучий протест у зв'язку з рішенням підконтрольного Росії суду. Крим реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. У місті Армянськ на півночі Криму завершують буріння третьої свердловини для заводу «Кримський титан». До січня 2019 року підприємство має отримувати додатково понад 12 тисяч кубометрів технічної води на добу. І це допоможе заповнити кислотонакопичувач підземними водами. Заступник глави російського уряду Криму Юрій Гоценюк запевнив, що буріння трьох свердловин в Армянську жодним чином не вплине на якість і кількість питної води у місті. У серпні і вересні 2018 року на заводі «Кримський титан», наймовірніше з кислотонакопичувача, сталися викиди хімічних речовин в атмосферне повітря. Концентрація шкідливих речовин у повітрі тоді перевищила допустиму норму у 5 разів. Крім того, вже декілька місяців з кранів у квартирах жителів Армянську тече і ржава вода. У вересні у місті Армянську оголосили надзвичайну ситуацію, але спікер російського парламенту Криму Володимир Константинов заявив, що зупинка заводу є неможливою. Жителька Армянська Катерина Пивовар стверджує, що російські чиновники замовчують справжній стан справ з водою і повітрям на півночі півострова. І хоча у повітрі зараз не такий сильний хімічний запах, як це було у серпні і вересні, солоний присмак води залишає багато питань. На самом деле пить невозможно, потому что многие уже жители поняли, никто не пользуется водой из крана. Ну вот, на сегодняшний день у нас вообще дома второй день ее нет. Даже ржавая не течет, да? Не припоминаю, в принципе, вообще такого, сколько я живу, чтобы когда-то была какая-то помощь с водой. Они говорят, что, в принципе, все хорошо. И, честно говоря, я даже не видела нигде, чтобы кто-то мониторил конкретно воду, чтобы показывали людям там на табло, в том же центре, на Сопино, о том, что какая у нас вода. Все прекратилось. Мне кажется, никто ничего не мониторит, потому что тишина в городе, в принципе, в плане воды, в плане воздуха, информации вообще никакой. Если превышение было, нам ничего не говорили, сейчас вообще тишина. Колишня співробітниця заводу «Кримський титан» Світлана вважає, що наслідки техногенної катастрофи на підприємстві стають все більш відчутними. Последние замеры воды, которая делалась, артезианская вода, были в сентябре месяце. И они показывали, что в 5-6 раз превышает у нас и сульфаты, фосфаты, содержание и серы в воде. Так как сейчас завод набурили кучу скважин и продолжают использовать вот эту артезианскую воду, мало того, что они наносят вред окружающей среде, экологии, еще и само производство, потому что его надо полностью перестраивать, переделывать, так как без воды производство титана, оно просто невозможно. У жовтні, коли «Кримський титан» поновив роботу, глава російської адміністрації Армянська Василь Таліженко говорив, що жити у місті цілком безпечно. Ситуация она мониторится по всем данным Роспотребнадзора, Росприроднадзора, экологов. Превышений предельно допустимых норм концентрации в городе нету. Вот начиная с 18 сентября. Сегодня у нас дополнительно в городе по распоряжению главы республики и по рекомендациям штаба работает дополнительно бригады медиков, которые каждую среду у нас выезжают и проводят дополнительные обследования наших жителей.
Хімік-біолог Одеського національного університету імені Мечнікова Владислав Балінський у коментарі «Крим Реалії» нагадав, що проблеми з якістю питної води на півночі Криму почалися задовго до 2018 року. Вода превращается в соленую воду с высоким содержанием отравляющих веществ, производства крымского титана и также с повышенным содержанием нитратов, хлоридов, солей тяжелых металлов, хлороформа, пестицидов и целого ряда веществ, которые вызывают различные заболевания. Катастрофа случившаяся, для того, чтобы ее отыграть назад, необходимо какое-то время, поскольку ведь речь идет о громадном объеме уже выброшенных отходов, которые накопились в кислотонакопителе, и даже если ситуацию вот сейчас остановить, то в лучшую сторону начнет изменяться через много-много лет. Також вчений пояснив, що на кожну тонну готової продукції завод виробляє 10 тонн сірчаної кислоти і інших побічних продуктів. Крім того, ситуація ускладнюється інтенсивним видобутком підземних вод, які не поповнюються з 2014 року, коли після російської анексії Криму було припинено постачання дніпровської води на півострів. Крим. Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Компанія «Російські залізниці» скасувала тендер на електрифікацію дільниці транспортного переходу через Керченську протоку до селища Багерово. Це мало бути першим кроком постачання електрики залізничної частини Керченського мосту, що мали добудувати до грудня 2019 року. Представник Міністерства транспорту Росії пояснив журналістам, що торги відклали на наступний рік через перенесення дороги, на шляху якої було знайдено давнє місто. Говорить співробітник Інституту археології Российской академии наук Сергей Боровлев. Уникальность комплекса заключается в том, что структура поселения не нарушена никакой хозяйственной деятельностью. То есть все артефакты, кладки, стены, дворы, все это осталось в том состоянии, как это было оставлено жителями данного поселения, что является, безусловно, большой редкостью на данной территории. Тендер на електрифікацію мосту було відкрито 28 вересня, заявки приймалися місяць. Згодом його знову відкрили 19 листопада, але наступного дня закрили. Крім того, російський уряд Криму скасував ліквідацію морської дирекції, оператора Керченської паромної переправи. Передбачалося, що з початком повноцінної роботи мосту переправа просто стане непотрібною. Директор російської групи корпоративних рейтингів «Акра» Максим Худалов зазначає, що електровози є значно ефективнішими за дизельні локомотиви. Щодо термінів вводу в експлуатацію, то, на думку фахівця, залізничне сполучення мостом через Керченську протоку отримає електроживлення на рік, а можливо і на два пізніше оголошених термінів. Когда строятся крупные капитальные проекты, срывы сроков на год, на два – это совершенно естественная ситуация, потому что проектировщики сегодня не секрет стремятся показать как можно более дешевый вариант, чтобы пройти через тендерные процедуры. И практика показывает, что когда этот тендерный вариант скромный, дешевый, экономичный, сталкивается с реальностью, всегда приходится вносить дополнительные изменения для того, чтобы инженерная часть проекта была на должном уровне безопасности. И задержка сроков объектов – это очень типовое явление. Фактически я бы не назвал ни одного, наверное, крупного проекта инфраструктурного в современной России, который бы изначально попадал в те сроки, в которые фактически был позже реализован. Український інженер-містобудівник Петро Коваль впевнений, що російські будівельники зараз перестраховуються. Не було випробування моста на повне навантаження. Те випробування, яке було, це було абсолютно полегшене випробування, яке не давало те навантаження, яке повинно бути згідно їхніх же російських норм. І тому почули професійних людей про те, що треба все-таки розібратися із тим, як міст працює. І цілком логічно, що паромну переправу зберігають. Без сумніву, що це великі додаткові затрати фінансові, але на випадок дійсно якихось небезпечних ситуацій, це правильне рішення, щоб ця паромна переправа була збережена. Ну і відповідно, видно, з електрифікацією не спішать, хочуть розібратися із ситуацією. Також фахівець зазначив, що через те, що автомобільна частина мосту є найближеною до поверхні моря, вона матиме більше проблем, можливо, ожеледь під час зимової експлуатації.
Крим уперше після російської анексії 2014 року потрапив у топ-5 місць, куди росіяни планують поїхати на новорічні свята. Про це виданню «Ізвістія» розповів керівник Ростуризму Олег Сафонов. Він вважає, що причина у покращенні транспортній доступності півострова. Прогноз склали на підставі даних бронювання авіаквитків. Наприклад, до Сімферополя готові полетіти 7% громадян Росії, а до Москви або Сочі – трохи більше 17% і 13% туристів. Цього тижня російський міністр курортів і туризму Криму Вадим Волченко заявив, що новорічні свята на півострів приїде 150 тисяч туристів. З них понад 8%, за словами чиновника, громадяни інших країн, крім Росії. По даним аналітики міжнародного інтернет-сервісу для путешественников Билетикс, доля ранніх продаж авіабілетів, забронированих із зарубіжних стран Сімферополь, на період предстоящих новогодніх праздників виросла з 5% до 8,5% по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. Это пока не очень большие цифры, но все же. В первую пятерку стран по числу забронированных в Крым авіабілетів, ну, естественно, транзитом через Москву прежде всего, входит Беларусь, Казахстан, Германия, Киргизия и Израиль. Голова громадської організації «Курортний Крим» Олександр Бурдонов скептично ставиться до цифр, що озвучують кримські чиновники. Структури пассажиропотока, процент туристов, он как бы вопрос остается открытым. По количеству, ну, 150 тысяч, ну, да, в три раза больше, чем обычно было на Новый год, там, порядка 50 тысяч, наверное. Но если у нас летом достаточно подтвержденный рост процентов 30, то почему в Новый год не в три раза, на 300%, мне непонятно. Но вопрос массовости потока в Крым и Крым новогодний, вообще говоря, я напомню, что он появился только как момент сезона пикового, так же, как и майский, впрочем, после дефолта 98 года, когда резко упала платежеспособность, и зарубежье стало малодосягаемым. Екс-міністр курортів і туризму Автономної Республіки Крим Олександр Ліїв говорить, що 150 тисяч туристів на новорічні свята, яких озвучують підконтрольні Росії чиновники, є принаймні в 4 рази менше, ніж це було до російської анексії українського півострова Крим. Новогодние праздники мы считали всегда, что это даты с 22 декабря по 15 января, когда заканчивается старый Новый год, который в постсоветском пространстве по-прежнему празднуют. Вот в этот период, такой неполный месяц, Крым принимал от 500 до 670 тысяч туристов. Сегодня это больше Ялта, Севастополь и ранее никогда не бывший туристическим Симферополь. Теперь в рейтингах российских пропагандистов называется как туристический регион, ну, потому что туда ездят туристами, в кавычках, чиновники, которые являются надсмотрщиками за временной вот этой вот оккупационной властью. За словами пана Лієва, туристи з материкової України складали понад 80% від загального туристичного потоку на новорічні свята. Головний редактор українського часопису «Новини Турбізнеса» Тетяна Козлова зазначає, що після анексії українські туристи на Новий рік обирають або теплий і доступний Єгипет, або українські лижні курорти. Популярных направлений два. Первое направление – это к теплому морю, где тепло. Это Египет прежде всего. Те, которые любят Новый год все-таки со снегом, с морозом, эта категория выбирает горнолыжные курорты. Чтобы были сосны, снега побольше, чтобы была действительно новогодняя сказка. Бог не обделил Украину красивыми горами. И представьте себе, что 5 областей. Вот, у нас горнолыжные, это более-менее. И более 50 горнолыжных курортов они вмещают. В эфире «Крым. Реалии». Далі у програмі. Чому кримські підприємці більше не хочуть займатися бізнесом? Всі люди розорені, практично 90% Севастополя підприємців. Як світ і Україна можуть розблокувати Азовське море і Керченську протоку? Європейський парламент закликав країни-члени ЄС закрити свої порти для російських кораблів, що проходять з Азовського моря. Принаймні, допоки Росія не розблокує Керченську протоку. У резолюції від 12 грудня парламентарі засудили акт агресії Росії проти України, що мав місце 25 листопада у Чорному морі. А також закликали країни Європейського Союзу запровадити нові санкції до Росії, якщо вона не звільнить захоплених українських моряків. 10 грудня помічник голови Державної прикордонної служби України Олег Слободян повідомив, що Росія продовжує блокувати прохід понад сотні кораблів в районі Керченської протоки. За його словами, Росія пропускає суда, але все одно час затримки кораблів є суттєвим.
Перший заступник керівника департаменту берегової охорони прикордонної служби ФСБ Росії Олексій Вольський заявив, що російські силовики таким чином начебто захищають міст через Керченську протоку від України. Регулярно звучали заявления на различных уровнях различных представителей Украины о необходимости, говоря простым языком, уничтожить Крымский мост. Пограничная служба ФСБ России была вынуждена увеличить количество кораблей и катеров в районе Керчи-Никальского канала, а также организовать более интенсивную проверку судов, следующих этим судоходным путем, с единственной целью – минимизировать угрозы в отношении строительства моста и, собственно говоря, этого судоходного канала. Головний редактор російського інтернет-видання «Морський бюлетень» Михайло Войтенко вважає такі заяви просто елементом російської пропаганди. Совінформбюро уповномочено сообщити все на це. Естественно, они незаконны, тут не о чем, в общем-то, и говорить. И всем все понятно. То есть вот Россия нашла вот эту слабину, тычет в эту рану изо всех сил палкой. Единственное, что в состоянии России вразумить в Керченском проливе и Азовском море, это какое-то противодействие, которое Россия бы почувствовала. Как бы нашли какие-то варианты, пути, возможности предъявлять России иски за каждую неправомочную, необоснованную, неоправданную задержку. Голова президії колегії юристів морського права в Україні Денис Кешкенті вважає, що не тільки Україна як держава, але й підприємства, власники кораблів можуть виставляти рахунок Росії. Международная конвенция по морскому праву, она предусматривает, что если государство, участник конвенции, которому причинен ущерб, имеет право обратиться или не только государство, но и любой субъект из этого государства, участника конвенции, обратиться в международный морской трибунал. То есть судовладелец действительно предъявляет материальные претензии за простое судно, за непроход, за недоставку грузов к государству или государственным органам, посылом которых была совершена такая задержка, такой ущерб причинен. Раніше голова адміністрації морських портів України Раві Свецкаганц розповів журналістам телеканалу UATV, що через блокування Росії Керченської протоки судновласники зазнають щоденних збитків в 15 тисяч доларів за добу з кожного корабля. Наверное, самый длительный период задержки это было с 17 ноября до вот позавчера. Судно стояло более двух недель в ожидании как бы прохода, и это удорожает процесс. При простоянии недели или две, то есть математика эффективности провоза через порты Мариуполь и Бердянск или в сравнении с более дорогим железнодорожным перевозком направления Николаева, она уже начинает как бы выравниваться. Український економіст, директор Міжнародного фонду Блейзера в Україні Олег Устенко вважає, що сума збитків, яких Росія завдає українським підприємствам, є набагато більшою тих грошей, що втрачають щодня морські перевізники через прості кораблі. Значительная часть нашего грузового потока из восточных регионов сейчас, которые подконтрольны Украине, она действительно идет через Азов, она идет через порты Бердянска и Мариуполя. Представьте, что металлургические предприятия, которые постоянно отгружают готовую продукцию через как раз возможности использования этих портов. Поэтому, когда мы думаем об объемах, которые там фигурируют, то речь идет, скажем, не просто даже о сотнях миллионов, а о миллиардах долларов. Нагадаємо, що 25 листопада підрозділи прикордонної служби ФСБ Росії атакували і захопили три українських військових корабля у Чорному морі. Зараз 24 полонених українських військових моряка перебувають у слідчому ізоляторі у Москві. На анексованому півострові розподілили усі заплановані на цей рік субсидії місцевим підприємцям. Про це повідомила заступниця російського голови російського уряду Криму Ірина Ківіко. Загалом на 2018 рік у кримському бюджеті на це було призначено 114 мільйонів рублів. Це близько 48 мільйонів гривень. Наступного року субсидування кримських підприємців з бюджету стане меншим і складатиме трохи більше 80 мільйонів рублів. Це 34 мільйони гривень. Крім цього, субсидії юридичним особам з бюджету Криму надаються через механізми здешевлення кредитів і лізингу. Про це в ефірі одного з кримських медіа розповів начальник управління розвитку підприємництва і інноваційної діяльності Російського міністерства економічного розвитку Криму Олександр Ткаченко. По линии сельского хозяйства оказывается грантовая поддержка фермерам. В текущем году на это направлено порядка 2 миллиардов рублей. Это и на развитие многолетних культур, виноградарства,
плодоводства, на развитие скотоводства, в том числе молочного. По линии Министерства финансов оказывается поддержка по компенсации части кредитной ставкой по полученным кредитам. Минпром предоставляет субсидии на модернизацию оборудования тем предприятиям, которые внедряют инновационные какие-то технологии в свое производство. Голова регіональної громадської організації малого і середнього підприємництва «Спілка підприємців Севастополя» Мара Тюнін вважає, що реальної допомоги підприємці не отримують і змушені просто закривати свій бізнес. Чиновники, они занимаются как бы изобразительным искусством. Страна, картинка, рассказывают про какое-то субсидирование бизнеса, там, про развитие бизнеса, про инвестиции. А давайте мы выйдем на улицу и посмотрим, да? Все люди разорены, практически 90% Севастополя предприниматели. И я вот заходил в налоговую инспекцию, разговаривал с сотрудниками налоговой инспекции. Там раньше было 20 окошек работало, да? То сейчас работает 2 окошка. Я говорю, а в чем дело, ребята, что у вас происходит? Они говорят, да закрываются все предприниматели. Повально закрываются и прекращають хазяйственну свою діяльність. Український економічний експерт Євген Мержицький зазначає, що насправді підтримка малого підприємництва не є пріоритетом для російських чиновників. По факту эффективно это не работает. Если рассмотреть самые развитые страны мира, то экономики самых развитых стран мира как раз основываются и базируются на малом и среднем бизнесе. Если говорить о той парадигме, которая существует в России, то главенствующее положение занимают именно большие корпорации, крупные корпорации, а малый бизнес не поддерживается. Почему? Потому что это опасность для той власти, которая присутствует. Також експерт додав, що головне для розвитку бізнесу – це гарантування права власності підприємця і інвестора. А з цим на територіях, які контролює Росія, великі проблеми. Чим живе анексований Крим? Як живуть кримчани в окупації? Хто зрадив? Хто продовжує боротьбу? А кому байдуже, чий Крим? Сайт «Крим Реалії» – українською, російською, кримсько-татарською. Шукайте нас в інтернеті і соціальних мережах. «Крим Реалії» – маєте право знати. І це все на сьогодні. Хочете дізнатися більше? Читайте сайт «Крим Реалії». З вами був Олександр Янковський. Зустрінемось за тиждень. «Крим Реалії» – 20 хвилин про головні події на півострові.